Докладніше про ситуацію на Східному фронті поговоримо далі з Сергієм Чорватим, речником Східного угруповання військ. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі. Добрий вечір. Пане Сергію, яка оперативна ситуація на східному напрямку на тепер? Розкажіть нам, будь ласка. На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують, тримають ініціативу, продовжують штурмові дії, тіснять ворога. За добу було пройдено на південному і північному флангах навколо Бахмуту від 600 до 1000 метрів. Знищено 186 окупантів, 224 поранено. 8 взято в полон. Також знищено танк, бойову машину піхоту, дві самохідні артилерійські установки, дві реактивні системи залпового вогню «Град», три протитанкові комплекси, три гармати «М100Б», зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10», шість польових складів з боєприпасами та три дрони «Камікадзе» «Ланцет» і один безпілотник «Орлан-10». Пане Сергію, от ви сказали, що взяли росіян в полон наші військові. А як часто взагалі останнім часом вдається взяти в полон російських військових? Ну, останнім часом фактично щодоби це відбувається. Більш того, на офіційному телеграм-каналі командувача Східного угруповання військ генерал-полковника Сирського ми постійно виставляємо ряд з цих окупантів, які попали в полон, де вони розповідають про те, як у них там служба, в яких жахливих умовах, як їх туди потрапили вони до війська. І ви можете побачити соціальний зріст, прошу вибачення, хто зараз воює проти України. Зокрема, сьогодні був один із таких полонених виставлений. І всі, хто бажають, можуть подивитися. А чи продовжує ворог далі підтягувати свої сили в районі Бахмута? Так, в першу чергу повітряно-десантні підрозділи. Це чіткий маркер, що вони хочуть утримати це місто. Це місто вже безсумнівно символ російської ганьби і символ української військової слави. Вони 10 місяців не могли захопити його і так до кінця і не захопили. Ростов і Воронеж за добу взяли, а районний центр Бахмут не змогли взяти. Відтак їм зараз швидко його втратити до кінця вже. Це був би такий, знаєте, апогей їхньої ганьби. Тому вони будуть робити все, щоб зробити. Але ми знаємо їхні наміри, знаємо їхні підрозділи, знаємо їхніх командирів, їхню тактику. І все це враховано в наших планах. І тому нічого їм не допоможе. Завдяки героїзму, професіоналізму і мотивації наших воїнів, крок за кроком ми надалі звільнятимемо нашу землю. Ну, до речі, Бахмут уже більше 10 місяців не можуть взяти, а Ростов-на-Дону взяли буквально за добу. А як взагалі оця ситуація з вагнерівцями вплинула на ситуацію на фронті? Можете нам сказати? Ну, по-перше, ситуація на фронті вплинула на ситуацію з вагнерівцями, тому що саме військова поразка на фронті спричинила те, що Вагнер ганебно тікав, зберігаючи залишки військово-політичного впливу Пригожина. І саме те, що вони зазнавали поразок і починали між собою сваритися, спричинило і далі оцей розкол в їхніх рядах. Тому, безперечно, це впливає на морально-психологічний стан їхніх підрозділів. Ми намагаємося теж через свої засоби доносити до них це. І відтак це не підвищує їх. І вони розуміють, тим більше, що Пригожин, він медіамагнат, через свою сітку телеграм-каналів, через прикуплених воєнкорів, через найбільшу в світі, по суті, фабрику тролів, він доносив ту інформацію, в тому числі те, що цілі війни в Україні були неправильні, що російська армія погано воює, що втрати колосальні, що тільки 2000 трупів лежать в Ростовському морзі. Тому, безперечно, це впливає на їхній моральний психологічний стан, і ми використовуємо це також, і як і кожен промах ворога, для того, щоб їм заздавати максимальних втрат, створювати максимально несприятливе середовище, в якому вони не могли адекватно вести бойові дії, і наносимо щодня по ним на потужні удари. А який от взагалі зараз потенціал у ворога? Тому що, ну, як ми знаємо, от якості вони нас ніколи не могли взяти. А що стосовно кількості? Це, напевно, що
єдина і головна їхня така поки що сильна сторона, яка залишилась, це кількість. Тому що, боячись проводити мобілізацію, вони стягують в нашу зону операційну зону всі види. Це повітряно-десантні підрозділи, це піхоту, це бойовий армійський резерв, БАРС так званий, територіальні війська, ряд інших більш мілкіших ЧВК, типу «Патріот», «Факел», «Ветерани». І останнє це було таке вже штурмові роти «Зет». «Шторм Зет» – це так при воєнкоматах створені з криміналу також, така, знаєте, репліка на «Вагнер». І їх доволі кількісно, більше 170 тисяч, напевно, в нашій операційній зоні. Проте Збройні Сили України, Сили оборони, Національна гвардія, Державна прикордонна служба, інші сили оборони, Служба безпеки України, підрозділи, всі за рахунок якості, злагодженості, професіоналізму не дають ворогу цю кількісну відносну перевагу конвертувати в якісь реальні великі успіхи. А з точки сюди навпаки, будучи більш навченими і мотивованими, змушуємо ворога відступати. Пане Сергію, я кожного дня от відслідковую зведення нашого генштабу стосовно втрат ворога. І от що я помітив, що на приблизно місяць, як ворог втрачає дуже багату кількість і танків, і артилерійських систем, і броньованих машин. З чим це пов'язано? Це пов'язано якраз з тим, що не маючи такої великої кількості зброї, ми від початку війни ставили на якість. І це і підрозділи Збройних сил, підрозділи Нацгвардії, прикордонних сил. Нещодавно ми говорили, Центр спеціальних операцій, а Служби безпеки України, вони завдяки, як артилерістам нашим, от ті ж Служба безпеки, вони опанували дронами. Дуже потужно знищують техніку, фактично розвідка і до розвідка цілей доведена до такої максимальної якості, і майже кожна ціль вражається з одного-двох там пострілів. І відповідно ворог не має такої точності, тому що, на жаль, в нього є поки що досить великий об'єм цих снарядів. У нас немає такої розкоші, тому це змусило нас бути максимально якісними. І ти розумієш, що від цього потім залежить життя багатьох солдат, тому наших і військовослужбовців. Тому всі максимально чітко намагаються кожен виконати свої обов'язки. І це дає ту синергію, в результаті якої цілі вражаються максимально якісно. Ще один дуже важливий момент, теж останнім часом наші військові збили, якщо я не помиляюся, до 10 гвинтокрилів російських. І здебільшого збивають от на східному напрямку. Чи став більше ворог використовувати авіацію? Тільки, будь ласка, коротко. Ні, у нас просто дуже потужна система протиповітряної оборони, сегментована від зенітних ракетних комплексів типу ОСА чи Стріла-10, прикриття сухопутних військ, до переносних зенітних ракетних комплексів різних типів, вітчизняних і закордонних, і навіть просто з таких старих, але надійних зенітних гармат типу ЗУ-93, все це потужно використовується, навчені всі, тому ворог постійно несе втрати. Дякую вам дуже за ваші відповіді, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Спокійного вам вечора. Це був Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ.